Всім привіт! І ви на каналі хештег Марілинка Смайл. І сьогодні я знімаю свій перший влог. У нас сьогодні 24 червня, і ми їдемо до своїх родичів в гості. А потім на вас чекає сюрприз. Думаю, він вам сподобається. Тому не перемикайтесь і не забудьте підписатись на мій канал, щоб ми з вами не загубилися в потоці YouTube-відео. І давайте розпочнемо! Гостях у моєї бабусі. І зараз ми їдемо на концерт дідя. Мені не льота погода, коротше та моя манда. Я ліпше лишаюся вдома, не йду взагалі нікуди. Нікому нічого не скажу, придурюся, що захворію. І буду собі. Зіркам серед ночі, як боюся у щастя себе, не дивись у мої карі очі і разом зі мною. Вже ранок. Вчора вечором ми дуже пізно приїхали. Ми всі були як вижаті лимони, тому що ми дуже змучились. Сам концерт був дуже веселий і дуже кольоровий. І сам дідзя був, як завжди, дуже веселий, як в своїх кліпах. І як вам, дідзя, сподобався? Напишіть мені в коментарях. А я вам дякую за перегляд. Всім па-па!